Якщо стосується щодо мене, я би, знаєте, Росію 10-метровим муром загородив і зверху бетоном залив. Але тут питання треба, розумієте, належно чином вивчити, тому що тут вирішується долі мільйонів українських людей, які на заробітки Східної України їдуть туди, навіть не Західної є. І другий момент, щоб це не дало зворотнього процесу. Запровадження візового режиму – це дуже серйозний крок, який ми маємо ухвалювати, виходячи з наслідків. Як це вплине на товарообіг, який відбувається якраз от між нашими країнами і так далі. Чи це не спричинить новий поштовх до загострення ситуації? І, ну, я маю на увазі і військової ситуації, і загального напруження. Що таке 4 мільйони відвідувань Російської Федерації впродовж 2015 року? Це переважно прикордонний рух. Люди відвідують Білгород, Брянськ, Ростов-на-Дону. Ми розуміємо, що це російська глибинка, там ніякої роботи немає. Це виключно відвідування своїх близьких та родичів. Яка мета будь-якій країні візового режиму? Візовий режим потрібен для більш якісного контролю мети перебування, особи перебування та терміну перебування. Росія вже 2 роки проводить агресію проти України. Це факт, встановлений не тільки постановами Верховної Ради, указом президента, рішеннями РНБО. Це факт, встановлений в тому числі українським слідством. Будь-які рішення, для того, щоб вони були адекватні, їх треба приймати вчасно. Це, знаєте, як мертвому припарка. Більш схиляюсь до того, що треба вводити візовий режим, але нам треба ще раз просто подивитися дуже уважно, які наслідки можуть бути для громадян України, які живуть на окупованих територіях.